У січні ваша пенсія під загрозою. Це зламане життя та невидимі пастки пенсійного фонду. Те, що ви зараз почуєте, поки що в доступі в інтернеті немає, друзі. Так що раджу вам до прослуховування. Ви чуєте цей звук? Це не просто тиша, це ляскіт дверей, що зачиняються перед носом зараз мільйонів українських пенсіонерів. Це звук зупиненої виплати, яка мала годувати вас наступний місяць. Ви чекали на неї, планували ліки, комунальні, можливо, маленький подарунок онукам. І тут порожньо, рахунок нульовий, наче хтось висмикнув килим з-під ніг, правда? Це не вигадка тепер. Це закон, холодна, жорстока реальність, яка ховається за сухими рядками офіційних документів. І я зараз вам відкрию, які невидимі пастки розставив пенсійний фонд, які можуть позбавити вас заслужених грошей. Готуйтеся. Це буде не просто інформація, це буде емоційна подорож у світ бюрократичного хаосу, де ваша помилка або просто чиясь недбалість коштуватиме вам виживання. А якщо ви ще не підписалися на канал, то підпишіться, бо ви бачите, тут розглядаємо тільки фахову інформацію. Ну, вже як забажаєте собі. Добре, друзі, я продовжую. Забудьте вже тепер про спокій. Ми говоримо про фундаментальні підстави для тимчасового призупинення пенсійних виплат. І ці підстави часто виникають не через вашу провину, а через вашу непоінформованість або вашу довіру. Причина номер 1. Мовчання. Найстрашніший ворог пенсіонера – це просто правило 6 місяців. Уявіть собі, ви живете в селі, чи просто не любите зайвий раз виходити з дому, чи, не дай Боже, захворіли й забули про світ, ваша пенсія надходить на банківську картку. Це не тільки хто живе в селі, це приклад. Але ви заощаджуєте або просто, не маючи потреби, не користуєтеся нею 6 місяців поспіль. Мається на увазі карткою, жодної не робите операції, жодного зняття, жодного платежу. Шок полягає в наступному. Пенсійний фонд сприймає ваше мовчання як просто бездіяльність, або так, якби вас не було. Ну, ви розумієте, про що я. Або в кращому випадку, як залишення країни. Вони вважають, що якщо ви не забрали або не поворушили свої гроші протягом півроку, значить ви або не живі, вибачайте, я називаю речі своїми іменами, як вважають, або втратили право на отримання коштів, розумієте? Це чистий абсурд. Ви живі, ви дихаєте, ви потребуєте цих грошей, але ви стаєте жертвою бюрократичної логіки. Ваша пасивність – це ваш вирок. І що ви відчуваєте, коли усвідомлюєте, що ваша особиста обережність чи ощадливість тепер є підставою для відібрання у вас ваших засобів до існування? Це є злість. Це змішана злість з відчаєм. Гірка правда. Ви маєте регулярно доводити державі, що ви існуєте. Ваш банківський рахунок перетворюється на ваш особистий датчик життя. Не ворухнули рахунком, держава припинила ваше фінансування і все. Зараз так буде відбуватися вже в січні, щоб ви розуміли. Причина номер 2 – це фантоми. Непройдена ідентифікація ВПО та нових пенсіонерів. Дивіться, ця причина – це окрема трагедія, яка торкається мільйонів внутрішньо переміщених осіб та тих, хто отримував пенсії до початку повномасштабного вторгнення. Суть проблеми тут яка? Держава, борючись із мертвими душами в лапках, так фіктивними виплатами, вимагає від певних категорій пенсіонерів, особливо ВПО, які отримують пенсію через Ощадбанк, періодично проходити фізичну ідентифікацію. Шок полягає в наступному. Ви пережили пекло, тікали від війни, оселилися в новому місці, намагаєтеся вижити, а тут вам кажуть, доведіть, що ви – це ви і що ви живі. Якщо ви не з'явилися вчасно або не скористалися дистанційними методами, якщо вони доступні вам, ваша пенсія призупиняється. Це відчуття, ніби ти прийшов уже крізь вогонь і воду і, як кажуть, мідні труби. А тепер тебе звинувачують у тому, що ти не справжній, чи ви не справжні. Кожний нехай до себе це візьме до уваги, це зневага до просто вашої травми, це приниження, коли вимушено доводити своє існування,
А травма може бути, що пенсіонер не у змозі прийти, не у змозі показатися, що я живий і здоровий. Але нікого це не хвилює. Пенсіонер, який живе в окупації або ледве дістався безпечного місця, не завжди має можливість чи сили бігати по банках чи цнапах. Правда? Це сльози, безсилля. Пастка в чому тут? Навіть якщо ви користуєтеся банківською карткою, для деяких категорій пенсіонерів, наприклад, тих, хто став ВПО до 24 лютого 2022 року, вимога фізичної відеоідентифікації може все одно залишитися актуальною. Причина номер 3. Це вічні мандрівники, виїзд за кордон на постійне місце проживання. Ця підстава здається логічною, але вона містить у собі холодний і неочікуваний удар. Суть проблеми тут яка? Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, якщо пенсіонер виїжджає на постійне місце проживання за межі України, пенсія йому припиняється. Шок полягає в наступному. Держава не розуміє, постійний виїзд в лапках від тимчасового захисту – це чи просто вимушеного переміщення через війну. Треба ж розділяти і мати різницю в системі. Хоча для тих, хто виїхав під час війни, часто роблять винятки. Завдяки міжнародним угодам та окремим постановам, юридична підстава для припинення у разі офіційного оформлення ПМП постійного місця проживання залишається чинною. Це вибір без вибору получається. Бабуся, яка вивезла онуків у безпечну Європу, часто не має наміру відмовлятися від України, але для того, щоб вижити там, вона змушена оформлювати статуси, які з юридичної точки зору можуть трактуватися як підстава для припинення української пенсії. Це страх повернення та розрив зв'язків з батьківщиною виходить. Це відчуття зради, коли ти хотів захистити своїх, а держава бачить у тобі лише втікача. Винятки та потреба уваги. Деякі міжнародні договори дозволяють продовжувати виплату, наприклад, Ізраїль, Болгарія, Іспанія, але це вимагає величезної бюрократичної роботи, а ігнорування цього може призвести до швидкого припинення. Причина номер 4. Гріхи минулого, так звані, недостовірні документи та помилкові відомості. Це та підстава, яка може спливти через 10, 20 або й 30 років після призначення пенсії. Суть проблеми тут яка? Якщо під час перевірки, а ПФУ час від часу проводить ревізії старих пенсійних справ, якщо виявляється, що пенсія була призначена на підставі недостовірних документів, які подав сам пенсіонер, або якщо є помилка у розрахунках, яка призвела до переплати, виплату можуть призупинити до роз'ясування обставин або припинити взагалі виплачувати. Шок полягає в наступному. Ви спокійно жили роками, вважали, що все гаразд, і раптом вам приходить лист. Ваша пенсія була призначена з порушеннями. Часто це не ваша провина, а помилка працівника архіву, бухгалтера на старому заводі чи навіть самого інспектора ПФУ, який оформлював документи. Але відповідальність падає все рівно на вас, майте це на увазі. Це гнів від несправедливості. Це безвихідь, коли вам потрібно доводити свою правоту, шукаючи документи 30-річної давності, яких, можливо, вже й немає. Це шантаж з боку системи. Ми призупинимо, поки ви не доведете, що ми не помилилися. І найгірше, з вас можуть вимагати повернути переплату за всі роки. Це фінансовий крах для літньої людини. Наприклад, неправильно врахований стаж у трудовій книжці через неточну печатку або помилкові дані про зарплату можуть стати цією ямою, в якої людина так і так упаде. І причина номер 5 – це судовий удар. Рішення суду про визнання недійсними документів. Ця підстава є найбільш руйнівною, оскільки вона має найвищу юридичну силу. Суть проблеми тут яка? Якщо суд за поданням будь-якого органу визнає недійсними документи, на підставі яких вам була призначена пенсія, наприклад, диплом,
що давав право на пільгову пенсію, або довідку про інвалідність, то виплата пенсії на цій підставі припиняється. Шок полягає в наступному. Ваше право на пенсію стає предметом судового розгляду. Ви втягуєтеся у тривалі, виснажливі процеси, де ви маєте захищатися від адвокатів, які шукають найменшу шпарину, щоб довести недійсність ваших документів. Це паніка і відчуття переслідування. Пенсіонер змушений витрачати останні кошти на адвокатів і їздити по судах, замість того, щоб насолоджуватися заслуженим відпочинком. Ваше життя перетворюється на юридичну битву, де залякування системою, яка має вас захищати, а не атакувати, стає сьогоденням. Причина номер 6 – це назавжди. Смерть пенсіонера, як кажуть. Ця підстава є неочевиднішою, але вона має свої підступні нюанси. Смерть пенсіонера – це прообраз, друзі, коли для системи ви вже стаєте як людина, яка не існує, але насправді ви живі. Це припинення виплати відбувається з місяця, наступного за місяцем, у якому помер пенсіонер. Шок полягає в наступному тут, друзі. Часто родичі продовжують отримувати пенсію ще деякий час після смерті особи, особливо якщо виплата була на банківську картку. Але коли ПФО отримує офіційне свідоцтво вже про смерть, виплати припиняються. Проблема в іншому. Якщо родичі не повідомили про смерть і продовжували отримувати гроші, ПФО, увага, вимагатиме повернення цих сум. У час горя та втрати родина змушена вирішувати не тільки траурні справи, але й фінансові хвости з державою. Це додатковий біль, коли після втрати близької людини вам приходить вимога повернути зайві гроші, які часто були втрачені на поховання. Це цинізм системи, яка не дає часу на оплакування. Друзі, ще дві причини потерпіть, бо це дуже важливо. Це неправильний статус, зміна обставин пенсії по втраті годувальника. Ця підстава стосується тих, хто отримує пенсію за своїх утриманців, дітей, братів, сестер, онуків. Суть проблеми тут яка? Пенсія по втраті годувальника призначається, доки утриманці відповідають певним критеріям, наприклад, до 18 років або до 23 років, якщо навчаються. Якщо утриманий закінчує навчання, виходить заміж або одружується, працевлаштовується або досягає встановленого віку, виплата на цю особу припиняється. Шок полягає в наступному. Пенсіонер зобов'язаний самостійно повідомляти Пенсійний фонд України про ці зміни, якщо ви, радіюча за онука людина, який нарешті закінчив ВНЗ і пішов працювати, забудете повідомити Пенсійний фонд, то ви будете отримувати незаконну переплату. Так виходить. Це розгубленість від надмірної бюрократії. Ви радієте за свою дитину, а замість подяки держава чекає на ваш донос, на самого себе виходить. І знову ж таки, забудькуватість обертається вимогою повернення всіх незаконно отримуваних сум. Це подвійний тягар – втратити допомогу і ще й залишитися винним. І причина номер 8 – це останнє. Повернення до роботи, працевлаштування для пільгових пенсій. Ця підстава стосується лише окремих видів пенсій, наприклад, пенсій за вислугою років. Суть проблеми тут яка? Пенсія за вислугою років для вчителів, лікарів, військових артистів часто призначається за умови залишення роботи, що дає право на цю пенсію. Якщо пенсіонер повертається на роботу, яка має відношення до його пільгового статусу, виплата пенсії призупиняється. Шок полягає в наступному. Людина вирішила підтримати країну, повернутися до школи чи лікарні, щоб допомогти у важкий час, або просто потребує додаткового доходу, а їй за це карають призупиненням пенсії. Як так може бути? Це демотивація і несправедливість. Пенсіонер готовий працювати, ділитися досвідом, а держава каже: вибирай, або пенсія, або робота. Це відчуття, що твою допомогу відкидають, а твою потребу просто ігнорують. Це не стосується більшості пенсіонерів за віком. Вони мають повне право працювати та отримувати повну пенсію. Але пільговикам варто бути дуже обережними. Ці 8 підстав – це не просто юридичні факти. Це 8 потенційних ударів по вашій фінансовій стабільності, по вашому спокою,
по вашій гідності. Вони вимагають від вас постійної пильності, бюрократичної грамотності та щомісячної самоперевірки. Пенсійний фонд, як холодна машина, чекає, коли все це відбудеться, коли буде ваша помилка. Він не буде вам нагадувати, він просто зупинить кран з грошима і все, а потім вимагатиме від вас складних доказів, поїздок, паперів та нервів, щоб знову його відкрити. Ваше завдання як людини, яка пропрацювала все життя і заслуговує на гідну старість, не дати їм жодного шансу. Забудьте про наївну довіру, перевіряйте свої рахунки, фіксуйте свої операції, вчасно проходьте ідентифікацію. Якщо ви ВПО, і негайно повідомляйте про будь-які зміни у вашому житті чи житті ваших утриманців, мається на увазі до пенсійного фонду, а ваша пенсія – це ваше право. Але в нашій реальності це право просто тепер уже потрібно захищати щодня від бюрократичного хаосу та невидимих пасток. Будьте сильні, будьте поінформовані, не дайте себе зламати. На все добре вам.